І далі повертаємося до теми передової. Детальніше про війну на Горлівському напрямку, а також про ротацію та мобілізацію. Поговоримо з Іваном Тимочком, військовослужбовцем, головою Ради резервістів Сухопутних сил Збройних сил України. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, радий вас бачити. Навзаєм, навзаєм. У вівторок, ну це перше, що хочу вас запитати, у вівторок усіх вразила новина про те, що бійці вашого підрозділу захопили один із териконів у Горлівці. Вразила, адже всі усвідомлюють, наскільки, по-перше, це складно, і, по-друге, якою ціною, ймовірно, було досягнуто успіху. Будь ласка, якщо можна, розкажіть, яке значення має захоплення цих ворожих позицій? Ну, власне, це наша бригада, так, бійці 24-ї Королівської бригади, які провели дійсно вдалу операцію, успішну, з розрахунку на несподіванку для ворога. Питання зайняття взагалі на Донеччині будь-якого терикону – це вкрай важливо, оскільки це дає можливість контролювати територію на декілька десятків кілометрів. Не кажучи про те, що Горлівка – це, по суті, входить в агломерацію Донецька. І зараз в сучасних умовах, коли Бахмутський напрямок і Авдіївський, вони, умовно кажучи, знаходяться, власне, з флангів. Звичайно, що така операція проведена, навіть можна сказати, прямо під носом ворога, вона як і морально деморалізує, так і насправді дає в оперативному плані займати дуже добрі позиції, бо ворогу вибити тепер бійців з терикону буде надзвичайно важко і надзвичайно складно. Тим паче там позиції були підготовлені росіянами ще з часу АТО, бо, власне, він зайнятий був ще на початку 2014 року, то ми розуміємо, що ворог, все-таки втративши на долю часу пильність, зразу отримав відповідь наших бійців. Це, власне, те, про що ми завжди говоримо, що активна оборона або контрнаступальні дії завжди потрібні на лінії фронту, при найменшій нагоді, оскільки вони малими силами дають результат. Для того ж самої зараз ситуації ми будемо мати вогневий контроль, по суті, над майже половиною Горлівки. І зрозуміло, що це додає додаткові сили нашим військам, скажімо, вражати їхні склади, тилові підрозділи, які вони також використовували для штурму тої ж самої Авдіївки з східного напрямку. Звичайно, що таких операцій побільше нам би бажано і потрібно. І важливо те, що до цього напрямку, наприклад, менше була десь прикута увага, але бої тривають там так само і така сама інтенсивність. Ну і, звичайно, хотіло би окремо відзначити мужність наших побратимів, хлопців, бо це не відбувалося одного дня. Там насправді проводилася розвідка, дорозвідка. І наші бійці там навіть підсувалися майже до самого ворога, і вони їх не бачили, коли проводилися розвідувальні дії. Ну і вибрали найкращий момент і без втрат, і окрім цього ще й взяли у полон цей гарнізон, який там знаходився на цьому териконі. Ну, я думаю, за це, як мінімум, хтось з російських полковників, як мінімум командир тої бригади, яка там була, гідно дістане від Путіна по шапці, а можливо, його кар'єра вже закінчилася станом на сьогодні. Ну, от якраз станом на сьогодні хочу запитати, яка ситуація в вашому, ну, правильно сказати, напевно, секторі відповідальності, так? Ну, східний напрямок, він взагалі дуже зараз серйозний, оскільки ворог намагається максимально перехопити ініціативу. Але знову ж, тут важливо розуміти, що ворог намагається зайняти ті території на території України, які він втратив в ході боїв насправді. І це надзвичайно важливо, що ворог зараз веде бій не за, скажімо, нові якісь наші території. Ворог не пробив лінію оборони, як там наші зрадолюби, деякі люблять заявляти. Насправді він намагається відновити свій контроль за тими територіями, які він втратив у ході наступу наших бійців, ходу провалу тої ж саме напрямку, харківського напрямку, і те, що вони тепер намагаються прорватися на Лиману-Куп'янський напрямок. Ну, Куп'янськ, це зрозуміло, так, вузлова станція, але ж вони її втратили.
під час нашої харківської операції. Бахмут, це теж зрозуміло, що вони опинилися були в ситуації, коли з флангів наші бійці почали обходити Бахмут і контролювали власне висоти навколо Бахмуту, і тримали під вогневим контролем місто. І той контингент російський, який там знаходився, безперервно знищувався. Звичайно, що вони там теж намагалися покращити свій стан. Сама ж Авдіївка, це теж підстава для того, що атаки такі дуже жорсткі, для того, щоб відсунути наших війська, скажімо, від, особливо якщо брати в район там промзони, в сторону Донецька, бо там недалеко від Донецька, і наші війська насправді тримають під вогневим контролем околиці Донецька, особливо де їхні склади та логістичні шляхи. Авдіївку вони намагаються штурмувати і захопити ще з 14-х років, коли, між іншим, звідтам їх вигнали наші війська. І та ж сама ситуація Мар'їнки, Вугледару. Це все пов'язано з тим, що зараз, коли з політичним питанням Путіна, коли він намагається укріпити свої позиції власне в країні, де він, якщо він намагається заходити на президентські вибори як такий, знаєте, на фоні створеного собі іміджу альфа-самця, альфа-воїна, героя Росії, полководця, який без якого, як бачите, ніякого, я маю на увазі в лапках, ніякого успіху Росія не буде мати, тільки Путін от взяв під свій рішучий контроль, нагляд. Хоча насправді, знову ж, східний напрямок – це наказ Путіна, командуванню, яка відповідає за цей напрямок, зайняти Донецьку, Луганську область в адміністративних межах. Питання Донецько-східного напрямку для Путіна надзвичайно важливо в тому плані, що для світового співтовариства він хоче продемонструвати, що російська армія ще здатна переходити в наступ, що російські, що вони повністю не втратили весь свій наступальний потенціал, що він може задіяти ресурс. Ну, знову ж, бажання відрізняються від можливостей, бо Бахмут, якщо брати просто як 100% території, вони не зайняли, хоч 8 місяців штурмували. Той ж сама Авдіївка, вони не змогли зайняти, виділяли її 3 дні. Мар'їнку, про яку вони вже 100 раз продзвеніли, що вони її зайняли, вони тільки підійшли на околиці. Ну, і знову ж, підійти – це не означає зайняти Вугледар. Пригадуємо шалену історію спаленої цілої морської піхоти, їхні майже ціла бригада там втратила, 155-та російська, свою боєздатність. Куп'янськ, ну це взагалі історія втрати їхнього контролю за Оскільським водосховищем, а це водний ресурс для Краматорська, для Слов'янська, для Дружківки. Це всі, це по суті теж одна велика агломерація міст Донецької області, про яку росіяни можуть тільки мріяти. Звичайно, що крім цього, Путін зараз буде їх давити. І те, що він двічі приїжджав в штаб Південного округу, власне, відповідального, штаб Південного округу Росії, мається на увазі, відповідального за східний напрямок. Між іншим, того штабу, який свій час захопив Пригожин. Це теж нюанс, знову ж. І для Путіна, між іншим, це теж у плані політичному важливо, оскільки ми знаємо, що Пригожин зробив собі імідж такого унікального полководця, так, який захоплював все підряд. І Бахмут захопив, і штаб російської армії захопив, що, що він тільки не захопив. І Путін, так. Пане Іване, я, на жаль, мушу вас перервати, в нас ефірне вікно невеличке. І, ну, мені дуже приємно з вами розмовляти, але, ну, на жаль, час вичерпано. Я вам дуже дякую за розмову, за, сподіваюся, гарні новини. Нагадаю, що про оперативну ситуацію на фронті, а також про процес, ну, на жаль, ми не дійшли до процесу мобілізації і ротації в лавах ЗСУ, ну, але ми говорили з Іваном Тимочком, військовослужбовцем, головою Ради резервістів Сухопутних сил ЗСУ. Ми обов'язково ще поговоримо в ефірі. Будьте здорові, нехай Бог береже. Дякую вам. Дякую вам дуже. На все добре.